Всім привіт, дорогі глядачі! Хотіла вам показати, як виглядає новорічний Трускавець. Зараз ми на центральній площі. Підходжу до головної ялинки міста. Ось така вона красуня цьогоріч, бачите? Як вам? Особисто мені подобається. Єдине, що дуже гамірно зараз, от дуже просто. Від атракціонів, мабуть, не знаю чого, але дуже-дуже гамірно. Бачите, все таке яскраве. Качелів багато. Дітки катаються. Туристів значно збільшилося на свята. Це дуже помітно. Також можна поласувати вуличною їжею. Всякі смаколики представлені. В таких дерев'яних будиночках, як от у Львові, у Києві роблять. Тепер уже і в Трускавці. Бачите? Як я називаю, ярмарка смаколиків. Це продають алкоголь різний. Глінтвейн можна попити. Якщо не наче мали пити, то не стоїть. Деякі намети ще зачинені. Або, може, вони на вечір зачинились, не знаю. От як тут, наприклад. І там далі. Чогось зачинено. Деякі відкриті. От іще одна точка з глінтвейном. Добрий вечір, а в яку ціну глінтвейн? 30 гривень, 150 грам. Яка? А ось тут шашлики роблять. Погода в Прикарпатті дуже-дуже тепла. День в Трускавці було плюс 10. Снігу, звісно, немає. Його немає і в Карпатах, його і немає в Східниці. Ніде немає снігу, одним словом. Дуже тепло, така, знаєте, як називаю, європейська зима. А така м'яка, лагідна зима зараз. Ну, теж по-своєму приємно. Принаймні, не мерзнеш. Зараз я підійшла до музею історії Трускавця. Я його дуже люблю. Хотіла показати, що його трошечки прикрасили. Є гірляндочки, але зовсім мало. А зараз я поглиблююсь в курортний парк. Там уже мене Глібчик чекає біля дерева. До речі, деякі дерева в парку підписані. От Глібчик мене чекав, знаєте, під яким деревом? Під гірко-каштаном червоним. Отак от. І зробили справжній ботанічний сад із парку. Парк також прикрашений гірляндами. Добре освітлений. Приємно виглядає. От лише гамір дуже є великий, як я вам сказала, там ще на площі. Я думаю, то може від будівництва якогось. Бачили, звідки доносяться такі звуки неприємні. Це, бачите, бруківку кладуть нову. Фух, нарешті виключили ці машинки, так трошки стало спокійніше. О, тільки сказала і знову включили. Ну це ж треба. Ні, ну це жах. Ну таке влаштувати, так? Зіпсували його, ну прям та псують всю романтику. Ну навіщо в такий час то робити? Прям за день до Нового року. Ну нічого, все одно.
є чим помилуватися, бо навколо такі красоти, що вони перекривають весь цей гамір будівельний. Фотографуємося біля ялинки в різних ракурсах. Ой, яка ж вона файна. Пофоткалися і рушаємо далі. Дорогі глядачі, хотіла ще вам показати одну солодку точку. Мені дуже подобається. Значить, це такий кавовий кіоск, називається The Coffee. От. Особливо мені подобаються еклери їхні. Ну, вони називаються тістечка заварні. От. Я обираю зазвичай класичне. Коштує 22 гривні, дуже смачно. От, і каву ми тут беремо. А знаходиться ця кафешечка прямо навпроти музею історії Трускавця. А музей знаходиться трошки вище центральної площі. От. І у них тут три столики для кав'ярні. От, і пледики дають, так що можна посидіти і помилуватися от таким от гарним видом. На курортний парк, от, на музей, на площі, на качелі. Так що дуже рекомендую. Колись ми любили каву пити ось тут, в шоколадному бутіку. Але у них, мабуть, ремонт. Я так думаю. А от крамничка зі смаколиками працює. Зараз вони лише каву з собою роблять. Друзі, ще хотіла вам показати бістро «Рідний край». Ми тут часто з Ліпчиком зупиняємося пообідати або повечеряти. Тут дуже недорого і дуже смачно. Значить, заклад знаходиться близько до центральної площі, трошечки вище треба піднятися. Адреса вулиця Шевченка, 35. От. Українська кухня, ціни дуже доступні. Ну, от, наприклад, сьогодні ми взяли суп курячий, 16 гривень. Ну, це, здається, взагалі аж смішно. Голубці, 27 гривень. Ну, тобто, такі доступні ціни. От, зараз заходити вже туди не буду, так вам покажу через віконце. От, працюють до 20-ї години кожного дня. Так що, як на мій погляд, це один з найдешевших закладів харчування в Трускавці у центрі. Щасливого Нового року, друзі, і до нових зустрічей!